Безпечна трійця. Щоб гарантувати правопорядок під час богослужінь на святкові вихідні, поліцейські Вінниччини патрулюватимуть поблизу храмів та церков. Цілодобово працюють також ситуаційний центр області, слідчо-оперативні групи, кінологи і вибухотехніки. На випадок повітряної тривоги усіх просять подбати про власну безпеку і за необхідності звертатись по допомогу до правоохоронців. Поліцейські Вінниччини закликають громадян не ігнорувати сигналів про повітряну тривогу та негайно прямувати до укриття. У разі, якщо ви підійшли до укриття, воно з якихось причин зачинене, необхідно негайно зателефонувати на 102. Поліцейські реагуватимуть та вживатимуть усіх заходів для того, щоб люди змогли пройти і перечекати небезпеку в укритті, а також притягуватимуть відповідальних осіб до відповідальності.